«Моє місто» – типовий приклад радянської забудови. Сталінки, хрущовки і панельки на фоні струнких тополь відображають всі принади комуністичного псевдораю. Незважаючи на всю монотонність, люблю ці вулиці та будинки, а особливо ті, де пройшли дитячі роки. Коли погано чи самотньо, коли здається, що світ проти тебе, щоразу повертаюся сюди, аби поринути у казковий простір спогадів. Тут кожен запах просякнутий минулим. Сумувати трапляється часто. На жаль, як і більшість середньостатистичних українців, переймаюся буденним сьогоденням і майже не планую щасливого завтра. Психологи вважають це ознакою поганого здоров'я людини, а політологи – всієї країни. Кожен культурний лікар, перш ніж ставити діагноз, він розпитає пацієнта, на що хворіли його батьки, його дідусі і бабусі. Без цього не можна визначати лікування. Тобто все має своє минуле. Не знаючи минулого, ми не можемо передбачити майбутнє. 1991 рік розмежовує мої дитинство та юність. Тоді на уламках радянської виникла нова держава. У шкільних підручниках борці за самостійність України зайняли місце більшовиків-революціонерів. Особистісне становлення зазнає фундаментальних перетрубацій, що відрізнятиме мене від попереднього і наступного поколінь. Задумався, якщо так швидко і легко переписують минуле, прилаштовують історичні праці на замовлення еліти, то як встановити істину? Наскільки суб'єктивною буває правда? Я народився в Україні, що заповнила найприємніший простір спогадів будь-кого – дитинство. Проникливі розповіді про відважного Кузнєцова, порожні прилавки радянських магазинів і жовтеняцький значок складали пазли буденності 80-х. Звідусіль переконували – все буде гаразд і ніяк інакше. Найбільше досягнення комуністів – це віра у світле майбутнє, якої бракує нині, навіть успішним демократичним країнам. Союзу не стало. Заговорили про український народ та його минуле. Будь-яка європейська нація при витоках своєї, будь-яка без винятку, при витоках своєї самобутності мала міфологію. Ця міфологія була або успадкована від предків, або штучно вигадана інтелектуалами. Скажімо, французи, ясно, що французи походять від галів, від римлян і так далі, але вони собі вигадали героя Франція, абсолютно фантастична особа, нащадка Пріама з Трої. Відповідно, британці так само мали героя Брута, так само нащадка Пріама з Трої. Тобто від троянців виводив себе не тільки наш Еней, вибачте, що я його називаю нашим, наш римлянин Еней український, але всі європейські народи. Так само германці, так само скандинави, поляки, українці – не виняток. У школі багато читав. Після проголошення незалежності у навчальній програмі з'являться нові українські автори. Герої романів – близькі та рідні образи, а не німецькі – пролетарії чи російські більшовики. Все відбувається на фоні мітингів, де пропагують національну ідею так, неначе 150 років тому. До 18 століття, до приходу модерних часів, релігійний компонент переважає над елементом етнонаціональним, і це фактично в 19-20 столітті одна з ознак модерності, де національність стає дійсно важливим елементом, який є, значить, навколо нього облаштовуються інші речі. Тобто виникає ідея національної держави. Націоналізм – це визнання винятковості, чи, вірніше, неповторності і по-своєму і винятковості своєї культури, своєї ідентичності, звичайно, пов'язане з мовою, звичайно, пов'язане з територією. Я народився у звичайній сільській сім'ї.
Ми ледь зводили кінці з кінцями. Батьки важко працювали на пана, щоб прогодувати нашу багатодітну родину. З ранніх років прислужував у місцевого дяка, де навчився грамоти. Всім серцем вірив, що все от Бога. От Бога все, а сам нічого дурний не вдіє чоловік. Україна фактично формується на цьому кордоні, на цьому прикордонні між західним і східним християнством, на прикордонні Європи, як вона тоді уявлялася, не географічно, а в розумінні католицького світу. І українська цивілізація, наскільки вона існує, культура, вона є гібридна і в цьому розумінні дуже цікава. Одним з таких показників інституційної гібридності – це є створення Уніатської церкви, пізніше яка стає греко-католицькою. А може й сам на небосі смієшся, батечку, над нами, та може радишся з панами, як править миром? Ніяк не зрозумію, чому Бог настільки несправедливий до українців. Колись мої діди-прадіди козакували, на смерть воювали, волю здобували, а зараз у ярмі. А може така доля народу і мусимо коритися? Чому десь люди мають державу, а у нас її вкрали, ще й мову селянською прозвали? Літературна мова завжди в середні віки відрізнялася від розмовної мови. Всі розмовні мови Європи сховані під латиною, яка була офіційною мовою в тих країнах. У нас складніше, бо наша офіційна мова була побудована на розмовній мові братів-просвітників слов'янських – Костянтина і Мефодія. А це мова старомакедонська, в другій редакції – староболгарська. До речі, на неї робила ставку в розбудові своєї літературної мови російська еліта. І це пояснює, чому російський словник ближчий до теперішнього болгарського на цілих 11% ближче, ніж до українського. У підручниках з історії майже не змінюють розділ про Київську Русь. Особливо цікавить та епоха, адже воїни в кольчузі так дисонували з численними розповідями про червоноармійців. Про колиску трьох народів не пишуть, водночас звідти старанно виводять українське минуле. В гостях у князя Володимира, ви погоджуєтесь, що це князь Київської Русі? Так за 7 років до смерті у нього був в гостях Бруно Кверфуртський, проповідник із Європи. Князь Володимир в кращих традиціях етикету міжнародного його супроводжує до кордону своєї держави. І цей кордон виявляється в Василькові за 30 кілометрів від Києва. Це позиція академіка Пріцака. Вона гостро суперечить традиційній позиції радянської історії і історіографії. Коли він вперше виступив на першому конгресі україністів в 1990 році, то він просвітив наших істориків. Він сказав, про яку історію Київської Руси в Надніпрянщині ми можемо говорити. Це історія конгломерату степових племен за участю слов'ян. Особливо люблю гуляти полем, роздивляючись вдалині залізні стовпи, що підпирають небо, захоплююся красою природи. Це справді Божий дар цілого народу. Безкраї степи, луги, зелені ліси. Тільки волі немає. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. В Україні це Ausland, тобто це зовнішні щодо слов'ян землі. І це надзвичайно цікава постава. В такому разі зрозуміло, чому лужичани пишуть назву нашої країни «Вукраїна». Тобто це те, що за межами слов'янства. І отут саме час нагадати, що ми в полоні чергової конструкції ідеологічної. Ми розглядаємо всю Надніпрянщину як стабільну землю поширення Київської Руси. На хліб щоденний заробляв змалку.
мені пощастило, адже вдяка познайомився із книгою, яка послугує дороговказом у житті. Завжди читатиму Слово Боже і через християнську мудрість пізнаватиму світ. Крім Біблії, дуже полюбив ще одну книгу. Вона описує героїчні події, які нагадують перекази батьків про прадідів. Виявляється, колись українці мали державу, козацьку, з якою рахувалися у Європі. Однак все пішло шкереберть. Держава та пропала. Натомість з'явилися російські паничі. Що захоплювало Шевченка? Шевченка захоплювало, перш за все, це таке героїчне зображення козацького минулого. Тієї слави козацької повік не забудемо. Тобто це те, що він знаходив в історії русів. І він, так як і всі, читав дуже вибірково. Тільки те, що йому подобалось, те, що він знаходив, значить, якось з ним було в резонансі. Історія русів читається Кондратієм Рилеєвим, одним, значить, з перших поважних літературних персонажей, який зацікавився тим, як поклик до волі, до зброї, до самопожертви. Потім приходить Пушкін і вважає, що це, значить, текст захисту руськості і російськості проти польських інтриг. Приходить Шевченко і прочитує його як маніфест, значить, української нації. Якось задумався, а кого цікавлять мої переконання і кому вони потрібні? Раніше віра в ідеї комунізму виховувала радянських зомбі-громадян, що й складали фундамент держави. Паради, демонстрації та червоні кольори пропагували відданість партії. А як бути з відчуттями національної ідентичності? Що українців об'єднує найперше? В межах народу є сектор нащадків скіфів, і тільки скіфів, я такий. А є сектор малесенький нащадків кельтів, і таких 4% в Україні нікуди не дінеться. Росіяни можуть втішитися тим, що в них 6% кельтського населення. Є нащадки арабів, група J. Є нащадки берберів, E1B. Значить, оці от кожен вже хто на кого схожий, то на інших він не схожий. А тепер що ж об'єднує оці всі сектори різнокольорові? Мова. І тому абсолютно нічого дивного. Завжди була категорія угодовців, які були готові служити там, де більше дають, де, образно кажучи, ковбаса смачніша. І тому за поляків багато полонізувалося українців, багато. Це дуже просто. Виявляється, у поляків теж є свій сектор цей нащадків скіфів. І ви, помінявши мову, серед поляків не відрізняєтесь, бо серед поляків і до вас були такі за зовнішністю. У дитинстві мріяв стати актором кіно. Не звичайним, а каскадером. Уявляв, як палатиму у вогні, падатиму з високих будівель або бігатиму по вагонах поїзда на ходу. Пізніше зацікавили космонавти та пілоти літаків. Заплющував очі і уявляв штурвал, безліч кнопок над головою, педалі під ногами та безкраї простори неба. Тішився, як керуватиму багатотонною машиною, жартуватиму із диспетчерами аеропортів та смакуватиму чай на висоті кількох кілометрів. Такі пихаті українці, вони тільки єдині мають оцю модель. Ходитиму, писатиму, їстиму, чекатиму. Решта слов'ян жоден не має. Романські мови мають це. В латині не було такого часу, я саме маю робити в розумінні майбутнього часу. Але в народній латині він з'явився «scribere habeo», тобто «писати маю». Писатиму. Мене постійно тягне на просторі українські лани та поля. Там, десь за обрієм, біжить річка. Над її берегом схилили гілки пишні верби, а вдалині виглядають струнки тополі. Аж всередині щось завмирає. Тут почуваюся вільним. Тут
під мелодію української природи смакую життям, як найдивовижнішим даром, що не виміряти жодною валютою. Надзвичайно цікаве і революційне те, що є в історії Русі, що історія тепер вживається не як аргумент для того, щоб доводити там тільки станові права, а момент національний починає бути важливим. Це якраз перехід від 18 століття до 19 століття, про яке я говорив, коли релігійність відступає поступово на другий план і національність висувається на перший план. Ці поля бачили немало горя і втрат. Тут воювали козаки. Молоді хлопці, залишивши сім'ю, боролися з ворогами. Голови складали, бо іншого виходу не знали. І вони перемагали. Однак, що ж трапиться потім? Куди подінуться відважні предки, яких турки і поляки так довго скорити не могли? Еволюція козацької держави пов'язана, на неї можна подивитися через еволюцію посади писаря. Ось як довго це військо і невелике військо, писар, тобто канцлер інакше в якійсь іншій державі, це не є важлива людина. Тобто це десь третій, четвертий, п'ятий ешелон. Тобто в 1648 році другою людиною після Хмельницького є генеральний обозний. Людина, яка відповідає за артилерію. Тобто технологічне ноу-хау того періоду. На 54-й рік, на 1654-й, 55-й, 56-й особа писаря і посада писаря стає другою по гетьмані. Частина це пов'язано з великими талантами дипломатичними і іншими Виговського, але це також реалія перетворення війська на державу. Де канцелярія, де писар, де значить, якісь бюрократичні чи протобюрократичні елементи управління великим військом, великою територією стають важливими. Коли у школі приймали в жовтенята, переживав особливе задоволення. Чи розумів смисл тієї події? Звичайно, ні. Хотів відчути себе дорослим і дивувався однокласнику з сім'ї євангелістів, який залишався осторонь. Через 3 роки ми повинні стати піонерами. Пізніше піти у комсомол, щоб нарешті отримати квиток у світле партійне майбутнє. Звідусіль переконували – це найголовніше, а професія має другорядне значення. Бляхар і виявляється поштар. І виявляється, що він дуже продуктивний, і навіть бенкетар, а по-російський – учасник застолья. І навіть срібляр і золотар, а по-російський – серебряних діл мастер і золотих діл мастер. Значить, явно воно тут і близько не лежало. Далі ближче дивимося, що ж інші дають матеріали нам. Свинар, як це по-російськи. А от сложно, тому що нужно указати вторим. Второй морфемой по-русски принято указывать род деятельности. И тому свинар – это либо свиновод, либо свинопас. 41 засіб російської мови потрібний для того, щоб перекласти українське «ар». Значить, сотні років розвивалася ця підсистема незалежно. І отже, це тріщина в братерських обіймах. Суфікс «ар» готського походження, який сам у готській мові має латинське походження. Прийшов з латини. До учнівського костюму встиг приміряти лише піонерський галстук. У 91-му колишні партійні гасла змінюють на патріотичні. Ще декілька років тому багато громадян глибоко вірили у комуністичний рай. Тепер звідусіль їм пропагують любов до нації. Проте перетрубації, на які чекали цілі покоління українців, відбуваються дивно. На відміну від багатьох країн Східної Європи, радянські чиновники залишилися при владі, прилаштувавши політичні погляди до нових запитів часу. Готська держава – дуже неприємна тема для росіян. Бо в Криму готи були найдовше. Но, як звісно, Крим – це ісконно руська земля. Якщо це ставиться як теза, то про що далі говорити? Так готи, вони мали державу не в Москві і не на Волзі. Готи мали державу на Дніпрянщині. Мито і митниця – готські слова в українській мові. Що ми маємо в російській? Таможня – монгольського походження слова. І пошліна –
своє, те, що посилається царю-батюшки. Знову ж, лихва і лихвар. Готські слова в українській мові. Відоме прізвище ліфар. В російській мові що ми маємо? Ми маємо ростовщик, власне слово, від той, що нарощує гроші. І проценти з капіталу. Взагалі це запозичено з Європи, ці поняття. Тут же, дивіться, мито, митниця, лихва, лихвар, якщо до цього додати ще. Хліб, готське слово. Квасному патріоту нема чого робити з цими речами. На початку 90-х часто буваю на центральному майдані міста. Ще зовсім юний, але з великим інтересом спостерігаю та слухаю ораторів, які пророкують успішну державу. Якось сюди приїхав великий кран з вантажівкою. Того вечора під гучні овації присутніх рівняни демонтували пам'ятник Леніну. Таким чином обезголовили колишню Радянську площу. Відтоді для мене почалася історія української нації наживо. 19 століття, як я вже сказав, це процес націєтворення, творення національних держав. І вони творилися на Заході і Сході Європи з однією метою, але абсолютно протилежними методами. Тобто на Заході Європи консолідувалися, об'єднувалися феодальні князівства, герцогства, графства, і таким чином створювалися національні держави Німеччина, Італія, Франція, Великобританія. На Сході Європи навпаки, це відбувалося шляхом не інтеграції, а дезінтеграції. Дезінтеграції мультинаціональних імперій. В даному разі, якщо беремо початок ХХ століття, то це Австро-Угорська монархія, Німецька імперія, Російська імперія і Османська імперія. Після Леніна цей майдан пустуватиме декілька років. У Києві політики прийматимуть конституцію нової держави, гаряче сперечатимуться і плануватимуть реформи у стінах Верховної Ради. Натомість тут не вистачатиме чиєгось покровительства, допоки наприкінці 90-х не встановлять пам'ятник Шевченкові. Я хочу підкреслити це поняття мультинаціональність, тому що ми інколи його плутаємо з поліетнічністю. Поліетнічність в наші часи майже всі держави, крім деяких найменших. А ось мультинаціональні не всі. Скажімо, Україна поліетнічна, бо тут живуть представники різних національностей. Але не мультинаціональна. Росія мультинаціональна. Що це означає? Що в Росії певні території абсолютно не схожі на основний моноліт. Для Європи поліетнічність – це норма, а мультинаціональність – це пройдений етап. Європа рухається від Європи імперії через Європу націй до Європи регіонів. І тому значно важливіше зараз Європа складається з національних держав. Але Євросоюз – це вже крок до Європи регіонів. З дитинства дуже захоплююся малюванням, за що навіть отримав на горіхи від жорстокого панича. Мріяв про художника, а стану поетом на доважок. Поки навчуся писати картини, складу не одного вірша про власну та нещасну долю цілого народу. Чим далі глибше в давнину, тим українці як нація бідніші. Бо до 17 століття вони, образно кажучи, без москаленків, бо москаленки тільки після 17 століття. До 15 століття вони без ляшенків. Це тисячі людей з такими прізвищами. До 14 століття вони без литвиних. Розумієте, Україна без Литвина. Що це таке? Ну, такі втрати. І далі в такому дусі без нащадків варягів, без нащадків арабів, без нащадків, тобто бідніше, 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 бідніше. Безмежно люблю рідну мову. Її нарекли малоросійською. Утискають, забороняють, але вона відображає всі мої почуття і думки, неначе пензель художника. Тому Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало.
і старанно все записував та складав докупи. Чи міг я подумати тоді, як мої слова передбачать долю наступних поколінь? Для тих, хто придумав собі закоханість у минуле без його пекельних сторін. Давно сказав, для витверезення їх, сказав хорошу пораду Борис Федорович Поршнєв, російський історик. Він сказав, в цілому, чим глибше ми зазираємо в історію, тим страшніше. Нам немає, отже, чим милуватися у первісності. В радянські часи це було подвійно актуально, бо була абсолютно приголомшлива ідея – первісний комунізм. Казали, що там було комуністичне суспільство, і ми йдемо до такого самого. Ну, оце насамперед їм відповів Поршнєв. Первісне суспільство жахливе. В українських істориках зневірився. Адже багато з них не змінили підходів від часів Радянського Союзу. Правду про минуле відкриває література. Донині захоплююся українськими класиками, які закодували у слові побут, страждання, думки та емоції. Їхні твори окреслюють кордони та красу нації. Мені колись трапилося бути на семінарі в Лондоні під назвою «Націоналізм – допомога чи гальмо?». І щоб не надто довго говорити, я запропонував, давайте домовимося, колеги, що наш націоналізм – це допомога, а чужий – це гальмо. Відповідно, мадьяри, поляки і решта погодилися, британці сказали, що це цікаве спостереження, а москвичі образилися, вирішивши, що я вважаю український націоналізм хорошим, а російський – поганим. Я сказав, що просто будь-який наш. Націоналізм, очевидно, треба відрізняти від шовінізму і патріотизму, бо патріотизм – це любов до своєї країни, до свого народу, до своєї культури. Шовінізм – це зверхність придушення інших, це агресивне явище. А націоналізм – це просто факт наявності окремішності. Коли одружився і народилися діти, зрозумів, що моя невпевненість передається з покоління в покоління, у спадок. Як житиме суспільство зневірених та нещасних у майбутньому? Український проект, так як він рухається сьогодні, він рухається в зворотному напрямку. Тобто нам вдалося отримати державу на підставі різних причин, і геополітичних, і власної боротьби, і так далі. Перед нами сьогодні стоїть завдання формування нації на цій території. І більшість дискусій, які ми сьогодні маємо, це не про те, існувати Україні чи не існувати, це дискусії про те, якою має бути Україна. Тобто це формування нації.